On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome to the United Nations His Excellency Volodymyr Zelensky, President of Ukraine, and to invite him to address the Assembly. Вельмишановний пане президенте, ваші високоповажності. Пані та панове. Пані та панове. Шановний пане голово, шановні глави держав, урядів, пані та панове. Greetings to all people of the world who value peace and unity between different and equal nations. I wish you all peace. Зізнаюся, мені чесно дуже хотілося, щоб цю промову колись назвали 15 хвилин, що змінили світ. Пора прокинутись. Та будьмо відверті, чи є нації сьогодні справді об'єднаними? А навіть якщо так, то що саме об'єднує їх? Лиха, катастрофи, війни. Тому що у 2019 році людина розумна, Homo sapiens, і досі вирішує конфлікти, вбиваючи собі подібних. Які почуття були б у засновників ООН, якби вони дізнались, що 75 років по тому в центрі Європи буде йти війна? 5 років триває війна на Донбасі. 5 років, як Росія анексувала в Україні півострів Крим. Я кажу про це як глава держави, у якої у 21 столітті Російська Федерація анексувала півострів Крим. Держави, яка 7-й рік стримує її військову агресію на Донбасі. Понад 13 тисяч загиблих, 30 тисяч поранених, 1,5 мільйона людей змушені покинути свої домівки. У 2019 році з цієї трибуни я сказав, війна в Україні – це понад 13 тисяч загиблих, 30 тисяч поранених. Уявіть, 1,5 мільйона людей змушені покинути свої домівки. Щороку ці цифри, жахливі цифри, звучать тут з однією лише поправкою. Щороку ці цифри звучать в ООН з однією лише поправкою. Щороку ці цифри, на жаль, зростають. Чи змінили б вони щось у статуті та механізмах ООН, якби знали, що через 75 років внаслідок війни на Донбасі буде 14 тисяч загиблих і майже 1,5 мільйони людей втратять свої домівки? Я казав про це і у 2020 році, і кажу зараз, у 2021-му, і це вже майже 15 тисяч загиблих людей. A crime has been committed against Ukraine, and we demand just punishment. The crime was committed against our state borders. The crime was committed against the lives of our people. А найстрашніше, що катаклізми стали буденністю. Світ звик до жахливих новин. Вони все ще шокують, але швидко забуваються, коли у глобальному порядку денному вибухає нова інформаційна бомба. Слід визнати, світ не встигає розібрати все, що на нього звалилось. ООН підіймає дуже важливі теми і не встигає їх вирішити, бо з'являються нові, важливі теми. Щоразу ми ніби обираємо собі глобальне лихо року, про яке через рік мало вже хто згадує, бо буде нове. Найголовніше – питання Криму та Донбасу не мають стати звичними елементами міжнародного пейзажу, де лише доповіді, тематичні зустрічі та протокольні заяви до роковин окупації будуть вважатися достатньою формою міжнародної реакції. Хоча, як залишаючись окупованими, Крим і Донбас можуть зникнути з порядку денного. Це, очевидно, і не тільки нам. Ласкаво просимо у 21 сторіччя, вік можливостей, де замість бути почутим, у вас є можливість
бути вбитим. Пора прокинутись. Ніхто з вас не зможе почувати себе в безпеці, коли йде війна в Україні, коли йде війна в Європі. Навпаки, допоки рана у центрі Європи кровоточить, біль відчуватиме весь світ. When one country tries to steal the territory of another state, it puts all of the world nation under attack. Неприпустимо, коли суверенітет незалежної держави порушує один з постійних членів Ради безпеки ООН. Що це, як не доказ міжнародного злочину? Що це, як не доказ безкарності і неповаги до міжнародного права? So how can we allow the Russian army somewhere on Ukrainian soil, knowing that they're committing such mass murders everywhere? We cannot. We must protect life. The world must protect life. Сильний лідер – той, хто береже життя кожної людини. Про глобальне і заплющувати очі на деталі, чи, як комусь здається, навіть дрібниці. Those who speak of neutrality when human values and peace are under attack mean something else. They talk about indifference, everyone for themselves. І дехто зараз каже, Третьої світової війни не буде, буде остання. Сподіваюсь, що ця фраза – це усвідомлення загрози для планети, а не анонс. It's necessary to take only one strong step, after which everything will become clear. Прокидаємось, хочеться вірити. Ukraine wants peace. Europe wants peace. The world wants peace. Завершення війни, повернення всіх окупованих українських територій і панування миру є моїм завданням. We didn't provoke this war. We held 88 rounds of talks in various formats to prevent this war just from the beginning of my presidency until February 24 this year. І Україна завжди демонструвала світу готовність забезпечувати мир цивілізованим шляхом і робила кроки на шляху до міжнародної безпеки. Безперечно, за останній рік ми довели, що Україна дійсно прагне миру. Нам вдалося розблокувати діалог. А всі конфлікти треба вирішувати діалогами. І тільки діалогами, а не танками. But Russia is afraid of real negotiations and doesn't want to fulfill any fair international obligations. And we have no choice but to defend ourselves. We do it. І просто зробимо. Саме тому ми потребуємо світової підтримки. Об'єднання зусиль усіх держав є абсолютною вимогою часу. Саме тут це дуже важливо і багатьом іншим, які не соромляться, що Україна їх друг, що Україна ваш партнер. This is the determination of the partners to help us and also themselves. And this is the determination of the world to unite around the one who fights against armed aggression and to call to order the one who threatens all. Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам за допомогу та підтримку на цьому складному шляху. We are ready for peace, but true, honest and fair peace. That's why the world is on our side. А поведінкові теорії кажуть, що війна є невід'ємною складовою людської сутності. Але світ змінюється. Людина змінюється разом з ним. І якщо колись ми навчились писемності, математики, винайшли колесо, пеніцилін і підкорили космос, значить у людства все-таки є шанс. Давайте покажемо, що ми рішуче налаштовані докласти всіх наших зусиль, щоб посилити нашу взаємодію.
навіть без резолюцій, без декларацій, узгоджень, постійних позицій, а просто зробимо як люди, як нації, як об'єднані нації, які зробили свій вибір. The time has come for this. This step will put everything in place. І лише один раз. Це і є саме те майбутнє, якого ми хочемо. Настав час зробити так, щоб вони завжди підкріплювалися реальними справами. I thank you for your attention. Once again, I wish you all peace. Слава Україні!